Чоловіча та жіноча збірні України Ю-23 з баскетболу 3x3 взяли участь в етапах Ліги націй, які пройшли у Львові. Цей турнір в нашій країні відбувся вперше. Слід відзначити, що у складі чоловічої збірної грає представник баскетбольного клубу «Дніпро» Андрій Кожем'якін. Чоловіча збірна України віком до 23 років здобула перемогу на другому етапі Ліги націй, здолавши у фіналі команду Румунії. Суперник нав'язав фірмову для себе в'язку та подекуди жорстку гру, отримавши 7 фолів ще на екваторі матчу. Але це не завадило нашому супернику залишатися у грі до кінця зустрічі, крапку в якій поставили двома двоочковими – Балабан та Руслов, знявши усі питання на останній хвилині гри – 20-14. Додамо, що на першому етапі наші баскетболісти також грали у фіналі, але поступились полякам 18-21. Жіноча збірна України Ю-23 програла на стадії півфіналу. Відтак, після двох стартових етапів чоловіки очолюють загальний залік – 180 балів. Надалі командам належить зіграти ще 4 тури.